Наразі у відділенні перебуває 37 чоловік з діагнозом сальмонельоз. Це ті, які пов'язані з 6-м дитячим садочком. Із них 30 дітей і 7 дорослих. 6 із них працюють в дитсадочку безпосередньо, один син помічника-вихователя. Стан залишається у всіх середньотяжким. Середньотяжкий стан теж можна градуювати як більш важкий і більш легкий. Декілька чоловік іде до більш важкого, це 6 у нас. Добрина температура, температура більше 38, біль в животі. Десь скільки ж само, ближче до легкого стану, до легкого перебігу, коли нормальна абсолютно температура і живе порожнє. Якось у падінні.